Що таке метадані статті? Як вони впливають на її індексацію? Метадані статті – це набір даних, які надають інформацію про саму статтю, таку як заголовок, автори, афіліації, ключові слова, анотація, дої, дата публікації та інші відомості, що характеризують зміст та контекст документа. Саме з метаданих пошукові системи дізнаються про зміст вашої статті та вирішують, чи треба відображати її у відповідь на запит читача та на якому місці серед результатів з'явиться стаття. Нащо заповнювати метадані? Є кілька причин. Індексація в наукометричних базах даних. Правильно оформлені метадані дозволяють індексувати статті в наукових базах даних, таких як Scopus, Web of Science та Google Scholar. Це забезпечує їх доступність та видимість для ширшого кола дослідників з усього світу. Збільшення цитованості. Чим легше знайти вашу статтю, тим більша ймовірність того, що вона буде цитована іншими дослідниками. Правильно оформлені метадані полегшують пошук та знаходження вашої роботи, що сприяє її цитуванню та відображенню ваших наукових досягнень. Аналітичні та наукометричні оцінки. Метадані використовують для аналізу наукової продуктивності, розрахунку показників цитованості, оцінки міжнародних наукових праць та міжнародного аналізу співробітництва. Правильно оформлені метадані забезпечують точність та надійність результатів аналітичних досліджень. Як покращити метадані? Є кілька порад. По-перше, гарний заголовок значно підвищує видимість статті у пошукових системах та полегшує знаходження її читачами, що врешті-решт приводить до збільшення читацької аудиторії та росту цитування. Заголовок має бути описовим і уникати жаргону, каламбурів та сарказму. По-друге, обов'язково пишіть детальні анотації. Якщо ви напишете детальну описову анотацію, ваша стаття буде оцінюватися вище, ніж ідентична стаття без анотації. Незалежно від вашої галузі дослідження, ваша анотація повинна відповідати на декілька питань. Що? Про що стаття? Про який тип дослідження йде мова? Чим ця стаття відрізняється від інших на цю ж тему? Як? Якщо ви фахівець-соціолог, у анотації має бути описано, як ви проводили дослідження. Якщо ви вчений гуманітарій, ваш реферат має розповісти вашим читачам, які теоретичні підходи, якщо такі є, ви використовуєте. Де? Чи було певне географічне розташування чи регіон, пов'язаний з дослідженням? Коли? Чи розглядався певний період часу? Чому? Що робить це дослідження новим, цікавим, важливим? То що? Які були висновки чи наслідки? По-третє, ключові слова. Подібно до заголовків, важливо, щоб ключові слова не були розпливчастими, а використовували прямі описові терміни. Ключові слова не обов'язково мають бути словами, які найчастіше зустрічаються у вашій статті. Натомість вони повинні давати читачеві миттєво уявлення про предметну область і сферу дослідження. Кілька порад щодо вибору ключових слів ви можете побачити на екрані. Також дуже важливо правильно заповнювати усі відомості про авторів. Правильне та повне надання відомостей про авторів у наукових статтях має ключове значення з кількох причин. Ідентифікація та визнання. Ретельна вказівка імені автора, його афіліації та контактної інформації дозволяє читачам, рецензентам та редакторам легко ідентифікувати та зв'язатися з автором, визнаючи його внесок у дослідження. Довіра та прозорість. Повна інформація про авторів сприяє довірі до наукової статті, оскільки читачі можуть оцінити професійну підготовку авторів та їхню приналежність до академічної спільноти. Це також сприяє прозорості процесу наукової комунікації. Авторські права. Вказівка авторів дозволяє чітко визначити, кому належать права на статтю і хто заслуговує на визнання за проведене дослідження. Це важливо для захисту інтелектуальної власності та запобігання порушенням авторських прав. Атрибуція та цитування.
Повнота та точність інформації про авторів полегшує цитування та атрибуцію їх робіт іншими дослідниками. Це сприяє розвитку наукового діалогу та просуванню знань у відповідній галузі. Погані метадані ускладнюють пошук навіть найкращої статті. Забезпечення точності та повноти метаданих – важливе завдання для авторів та видавців, адже від цього залежить, наскільки ефективно стаття буде знайдена, прочитана та цитована в науковому співтоваристві. На нашому каналі дуже багато корисних відео. Підпишіться і ви знайдете те, що вам потрібно. Технологічний центр завжди на зв'язку.